З доброю звісткою завітали до поліцейських охорони Мукачева вихованці Чинодіївського дитячого будинку. Добре відомі колядки, щедрівки, віршики та приємні побажання різдвяну програму готували кілька тижнів, а чекали коляди з нетерпінням. Вони дуже люблять ходити колядувати, щедрувати. І потім підбираю таких діток, щоб в них були голосисті, щоб вони були більш-менш талановиті. Колядували з вихованцями і поліцейські. Кажуть, протягом кількох років радо вітають дітей у себе. Малечі взагалі супер, вони красиві, ще відколядували, ще вони хвилювалися, ще в той же час. Радість принесли в наше ще управління поліції охорони і нас не забувають. Зустріли малечу не з порожніми руками. Окрім подарунків, гості мали нагоду познайомитися із роботою полісменів. Вони займаються битися, як якось украде щось. Вони будуть виїжджати на допомогу, наприклад. Яким потрібно бути, аби стати поліцейським? Чесним, розумним. Ну і сміливим. Піпкати. Машина красива. Вихованці Чинодіївського дитбудинку щорічно вітають поліцейських охорони та інших відділів з різдвяними святами. І варто додати, збирають не тільки подарунки, кошти, які отримують за колядки, жертвують на потреби української армії. А на цьому